Добрий день, чистовані русини! В ефірі програма «Живий русинський язик». І я, Олена Копинець-Барта, і отець Дмитрій. Добрий день! Вітаю вас, дорогі браття і сестри русинки. А які труднощі на постящуюся накладуються у нинішній час? Критичний стан екології, можна сказати, паскудний і воздух, і вода, і кислотні дощі, і емульговані продукти, якої. Як то тяжко? Коли споминаємо наші старі часи, моє дитинство, це 60-ті роки, ми пам'ятаємо, що такі були добрі огірки, такі були добрі помідори. І в нашому домі було по 20-30 мішків 20-кілограмових тих огірків. Ми то діти їли навіть без хліба. Пам'ятаю, лише на 4 часточки ділили. Водичка була постійно, ми пили із керниці, і на городі мали керницю, і внизу коло потока, да і по лісам мали керниці. І до сих пор у моєму селі, де я родився в Лицовиці, ціле село має істочник у верхньому лісі. Із ліса згори тече вода. Но прийшов час, коли ми втратили ото, що мали наші предки. Воздух став заражений, вода стала заражена, продукти набиті хімічними добавками, емульгаторами. Ми ще планували, що ми спрячемо в горах, та будемо мати той спасення від тих проблем екологічних, но як яка кара на нас падуть тепер кислотні дощі. І много раз було так, що посіяні огірки зав'яли. Що робити нам в сьогодні часи, коли заходиш в магазин, та 90% продуктів емульговані, непридатні для їди, а ведь люди їдять. Мало того, коли нам додівають деколи м'ясоїди, мої знайомі, кажуть, що без м'яса в них сили не є, вони не можуть навіть ходити без м'яса, їм кажу, вам окремо дозволимо їсти м'ясо. Ідіть, купуйте його в супермаркетах, де воно 3 рази промито є, уже тима простворами, ще й підкрашено є. Їжте. Но не забудьте, супермаркети почти всі мають при своїх магазинах аптеку. Гарантовано купуй їхніх продуктів, підеш туди і купувати лікарства після прийняття їх продуктів. Вони, звісно, улибаються таким моїм бесідам, але у них в тих словах є намек. Якщо в наше время трудної, коли критична екологія, коли вода не є чистої води, лабораторні докази показують, що і в Ужгороді не ідеальна вода, і потім ще перемикають різні сторони по різній воді, плюс уровень води упав, і в Карпатах впав, то якщо б ще хоч ліс не вирізали, то б Карпати держали воду і все б нам питали. На жаль, вандали вирізають ліс, я не говорився, вандали 21 віка. Ні з кимся не рахують, нікогося не боять, везуть днем, ночью. Причому везуть у Європу. Європа, котра все хвалила, що вона така демократична, правова. І вдруг виясняється, що незаконно вирубані Карпати везуть у Європу. Неї то дадуть оцінку там пізніше, але ми розуміємо, що якщо не збережемо Карпати, то і Європа не буде мати легких, як казали, плюси Європи. І ми будемо мати проблематику на будущі часи. От чому трудності наші нинішні накладують то, що рекомендуємо всім нашим людям, по-перше, воду добре фільтрувати, як є можливість із істочника, з ліса брати воду. І другими прийомами различними. Далі, якщо можна, їсти, переходити на многі салати, на различні древні наші, такся колись висміювали із кислої, із капусти, гіркої нашої квашеної капусти, сміялися. Але тепер медицина почала казати, що це унікальне лікарство.
Ми заходимо в аптеку, там знаходимо у маленьких папірчатках за 100, за 200 гривень чорнослив, наші бистриці, сушениці. Да, у наших людей це було по 10 міхів сушениць, яблука, груші, дички лісові, дички із сада. То все було, бабушки брали, наші мамки брали руками і варили нам. Вічний огонь горів у кожному домі рустинському, як у пам'ятнику. Горниця один зварився із узваром, або варом, зварився набік, другий ся клав. І так цілу зиму і дом ся грів, і діти пили унікальний узвар із сушениць, і тим самим ніде не знали про таке, як нинішні діти з кока-колами, пепсі-колами і другими вредними напитками, тому що удивительно, що ні пес, ні мачка не хоче то пити, ні пес, ні мачка деколи не їдять м'ясо, не касаються колбаси. Взагалі, наш сусід каже, що йде в магазин та бере з собою мачку, так і мачка ту колбасу їсть, та він купує. Звісно, фігля новнів нам'йок. Накладка така, що, можливо, вже не може тепер супер сильно держати пости. Ну, вияснилося, що і виходу не маємо. Аж коли будемо держати сильно пости, то всі ті емульгатори, ті домашні, ті добавки хімічні, наш організм сам по собі, унікальне Боже творення, чистить і виганяє вон. Ти йому дає можливість періодично почиститися і Великим постом подержатися, а він, тобі організм, за Великий пост, за молитву 100 крат воздасть тобі, сторицю вознаградить здоров'ям і различними добавочними силами, укріпленням імунітету, бо ведь і той вірус китайський, він ведь не всіх бере. Оказується, він ще розрахований іменно на жовту расу, а чи на людей, які не мають сильного імунітету. Ті люди, котрі не знають ні поста, ні молитви. Хочеш чи не хочеш, нині русине, а коли будеш держати традиції наших, будеш здоровий. Навчися поститися, будеш здоровий. У молитві будеш здоровий. Не хочеш держати пост, як наші предки держали, не будеш ти жити до 80, до 90, як живуть наші діди, баби, наші мамки, наші родичі. Чудо із чудес. Пост – ето не простоє. А чудо навіть в наше трудне время. У страшної екології якраз наоборот. Саме тепер время, щоб наш організм з допомогою поста і молитви видержав напасті і був би способний трудитися.